побачила, що голова побита, як пострілена. Це мати загиблого вояка Василя Мочернюка. Жінка щойно із моргу. Їй навіть не дали свідоцтва про смерть сина. Ба більше, мати стверджує, працівники військкомату, що доставили тіло, заборонили знімати із голови її сина шапку. Бо Василь Мочернюк начебто помер від зупинки серця. І навіть казали на причину – алкоголізм. А вони кажуть, то він на посту не був, бо він був п'яний. Як п'яний, як я з ним говорила? І він був на посту. Як ви п'яного на пост пішлали? Де ви? Що ви робите? Що ви за влада? Ви взяли у мене здорового сина з руками, з ногами, а нарешки привезли мені труп та ще поранений, такий побитий. І написати, так його позорити. За лічені хвилини до Коломийського моргу з'їхалися волонтери та бійці АТО. Усі вимагали справедливої експертизи. Привезли побратима, вскрили труну. І на голові ззаду затилка, вхід і вихід є. В результаті тіло ще раз оглянули місцеві судмедексперти. Та на камеру говорити відмовились. Свідком події були рідні загиблого і сільський голова П'ятиків, батьківщини Василя Мочернюка. Ніяких кульових і інших поранень немає. Є звичайні розтини, які робляться при вскриттю для визначення причини смерті. Тому я думаю, що все ж таки краще це робити, ніж мають ходити дурні слухи по селі. На місце події прибули і місцеві правоохоронці. До поліції звернулись родичі загиблого. На даний час Коломийським відділом поліції порушено кримінальне провадження за статтею 115. Призначено повторну судово-медичну експертизу для встановлення нанесення цих тілесних ушкоджень, що підозрюється родичами і знайомими потерпілого. Наступного дня Василя Мочернюка поховали, а от схожий випадок уже траплявся на Прикарпатті. Майже рік тому, 20 вересня, в селі Очеретино Красноармійського району Донецької області помер боєць 309-го окремого інженерно-технічного батальйону Олег Басараб. Офіційна версія – набряк головного мозку. Але і родичі, і навіть тодішній міський голова засумнівались у висновках лікарів. На тілі Олега тоді знайшли численні ушкодження та рани, тому ініціювали розслідування. Причини смерті. Експертиза, як показує практика, це комісійна експертиза, 2-3 тижні, тому що там беруться для гістологічних досліджень зірці, це потребує певного часу. А чи відкрито кримінальне провадження? Звичайно, зареєстровано того ж дня, коли надійшла заява, 25 вересня. А яка стаття? Стаття 115. Минув майже рік, а у військовій прокуратурі Західного гарнізону не знають, чим закінчилось слідство і чи завершилось воно взагалі. Радять звернутися у Донецьку військову прокуратуру, адже саме туди направили усі матеріали справи. Ми зв'язались телефоном із мамою бійця. Ось що нам повідомила Леся Басараб. Нікуди слідство не рухається. Написали ці, була експертиза і написали експертизи, що то може бути, що він сам впав із серце встановилося, а може бути і друге. А фактично конкретного нічого не встановили. А справу закрили? Закрили. А що я мала з ними судитись. Минув майже рік, а мама Олега Басараба і досі не знає подробиць загибелі свого сина. Натомість результати експертизи тіла коломийського бійця Василя Мочернюка стануть відомі за кілька тижнів. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал «Раї».